12-та у столиці – це столичні телевізійні новини, і ми готові розповідати про все найактуальніше станом на цю годину. Мене звуть Юлія Боднар, мої вітання. У Варшаві міністри закордонних справ країн Бухарейської дев'ятки, а це Польща, Болгарія, Румунія, Естонія, Латвія, Литва, Словаччина, Чехія та Угорщина, ухвалили спільну декларацію, в якій підтвердили підтримку територіальної цілісності і суверенітету України, а також закликали Росію припинити агресивні дії і вивести війська з України. Про це повідомляє наше посольство у Польщі у Фейсбук. Цитую: «Ми підтверджуємо нашу тверду та принципову позицію щодо агресивних дій Росії в Україні і не визнаємо незаконну та нелегітимну анексію Криму», заявили найближчі європейські сусіди України. Судове засідання у справі про держзраду Януковича знову перенесли на 19 жовтня. Причина – неявка адвоката екс-президента-втікача. На початку засідання суддя повідомив, що державний захисник Максим Герасько надіслав повідомлення, що продовжує перебувати у відрядженні в Росії та повернеться до України 13 жовтня. У зв'язку з цим Герасько попросив суд відкласти розгляд справи. Прокуратура назвала такі дії захисника затягуванням судового процесу. Вчора на електронну адресу суду надійшов лист клопотання від захисника Герасько, в якому він повідомляє, оскільки станом на 10 жовтня 2017 року не здійснено ряд запланованих дій, та беручи до уваги заплановану дату прибуття адвоката Гераська до України 13 жовтня 2017 року, просить відкласти розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Януковича. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на посилення безпеки об'єктів зберігання боєприпасів Збройних сил України. Відповідне рішення уряд ухвалив сьогодні на засіданні. Кошти виділять із резервного фонду держбюджету. Відзвітувати про їхнє використання Міністерство оборони має до 31 грудня. Нагадаю, 26 вересня на складі боєприпасів Збройних сил України поблизу Калинівки Вінницької області сталася масштабна пожежа, яка спричинила серію вибухів. Подібне також трапилося у березні на арсеналі у Харківській області поблизу міста Балаклія. З'ясувалося, що охорону стратегічних об'єктів не було організовано належним чином. Проєкт розпорядження уряду щодо виділення коштів для здійснення заходів, пов'язаних з підвищенням рівня захищеності об'єктів зберігання боєприпасів Збройних сил України. Проєктом розпорядження він розроблений з метою виділення коштів з резервного фонду в сумі 100 мільйонів на виконання робіт по підвищенню захищеності наших об'єктів. На сході країни тривають бойові дії. Минулої доби у штабі АТО зафіксували 15 ворожих обстрілів. Найактивніше бойовики порушували перемир'я на Луганському напрямку. Окупанти з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї били по опорних пунктах біля Новоолександрівки. Крім того, під ворожим вогнем ввечері опинились захисники трьох ізбинки. Наші військові жорстко відповідали противнику з піхотного озброєння. На Приморському напрямку бойовики застосовували протитанкові гранатомети та великокаліберні кулемети у районі Старогнатівки і Талаківки. Унаслідок бойових дій четверо наших військовослужбовців отримали поранення. На Донецькому напрямку кількість вогневих провокацій дещо зменшилася. Проте і тут бойовики повністю не дотримувалися режиму тиші. Близько 18-ї години внаслідок обстрілу наших позицій з озброєння БМП та великокаліберного кулемету неподалік Зайцевого отримав поранення ще один український боєць. Також уночі ворожий кулемет працював неподалік Майорська. До Дня захисника України певні категорії соціально незахищених киян, зокрема і внутрішньопереміщені особи, які перебувають на обліку та фактично проживають у Києві, отримають одноразову адресну матеріальну допомогу. Залежно від категорії, соціальні виплати становитимуть від 450 до 700 гривень. Зокрема, допомогу від міста отримують учасники Революції Гідності та родичі загиблих героїв, учасники АТО і волонтери. Особам, які одночасно належать до кількох категорій, нададуть одну виплату в більшому розмірі. За час проведення АТО до столичної служби зайнятості звернулося 2717 військових, із них 874 вже працевлаштовані, а 140 відкрили власну справу. Як повідомили у Київському міському центрі зайнятості, ще 4 сотні учасників АТО були направлені на професійне навчання. Для військових, котрі зараз у пошуках перспектив професійної самореалізації та кар'єрного зростання, завтра із 10 до 13 години центр зайнятості проведе інформаційно-масову захід «День військовослужбовця». Адреса центру – вулиця Жилянська, 47Б. В
Україні офіційно стартує пенсійна реформа. За інформацією прес-служби Пенсійного фонду, з початку року сформовано додатковий ресурс понад 26 мільярдів гривень. І його вистачить, щоб перерахувати виплати для 9 мільйонів 700 тисяч пенсіонерів. Під осучаснення підпадають пенсії майже 6 мільйонів громадян. Для решти вони зростуть через підвищення прожиткового мінімуму. Мінімальна пенсія становитиме 1452 гривні, а середня збільшиться майже на 700 гривень і перевищуватиме 2,5 тисячі. Пенсіонерам, які з 4-го числа отримали пенсію у старому розмірі, зроблять доплату. Більше в Україні не буде мінімальної пенсії в 949 гривень. Від жовтня місяця мінімальна пенсія буде 1452 гривні. Це означає, що ніхто менше отримувати не буде. Наступна позиція, яка дуже важлива є, це те, що з цього місяця ми відмінили оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів, яке дорівнювало 15% пенсії. Робота над створенням музею на Поштовій площі та друга черга реконструкції транспортної розв'язки тривають за графіком з дотриманням усіх будівельних норм та ДСТУ і не несуть загрози археологічним розкопкам. Про це повідомив заступник голови КМДА Олександр Спасибко. За його словами, зараз приступили до підготовчих робіт із влаштування плити перекриття, яка забезпечить жорсткість і стійкість конструкцій. Роботи виконуються методом ап-даун. Тактичні питання з дотримання балансу між будівельними та археологічними роботами задля збереження дослідження, консервації та музеїфікації кварталу 11-12 століть вирішуються в робочому порядку, повідомив Олександр Спасибко. Також ведеться авторський нагляд за дотриманням проектних рішень та моніторинг стану прилеглих споруд. Київський метрополітен з кожним роком намагається зменшити свою енергозалежність. Так, у 2008-му підприємство почало заміну застарілих ламп прожарювання на енергозберігаюче освітлення. Нині частина рухомого складу та станції, наприклад, Позняки та Оболонь, уже обладнані сучасними технологіями, повідомив начальник Київського метрополітену Віктор Брагінський. За його словами, у 2014-му розпочато комплексну модернізацію вагонів типу М та їхніх модифікацій з упровадженням тягового асинхронного приводу. На сьогодні коштом Кіотського протоколу модернізовано 135 вагонів, які після оновлення економлять до 40% електроенергії. Зараз ведуться перемовини про осучаснення ще 120 вагонів. До Дня захисника України в рамках проєкту «Війномир'я» в Печерській райадміністрації представили фотовиставку з передової. Її своєрідною покровителькою стала сучасна ікона Богородиці Військової. Виявилось, що картини війни – це не завжди щось жахливе. І доказ тому ці світлини. Там, де ходить смерть, обличчя воїнів світла горять життям і величезною вірою в перемогу. А чорно-білий варіант фото створює відчуття якоїсь особливої, гострої реальності, в якій живе Україна. Не святі горшки ліплять, і в даному форматі, дивлячись на очі цих бійців, ми розуміємо, що це не якісь сучасні бійці, там суперамуніції, так? Це звичайні хлопці, які сьогодні боронять і дають відсіч одній з наймогутніших військово-озброєних країн світу. Я мав змогу прийти по самій передній лінії, де по самій передніх окопах, де стріляють, де вбивають. Я хотів показати, що там такі ж самі люди, як і ми, але в них мотивація така, що вони не сидять, не ховаються, не відхилюються, не втікають від служби в армії, а вони саме, це по суті всі добровольці, які прийшли на передню лінію, щоб захистити саме нас. Ну, виставка дуже цікава, невимушені ситуації, пози, портрети, ніхто не позує. Такі, які вони є, такі вони і тут. Забобони перемогам не завада. Найближчої п'ятниці, 13 жовтня, стартує друге коло чемпіонату України з футболу. А розпочинається черговий цикл прем'єр-ліги одразу із центрального протистояння усього 12-го туру. У Харкові лідер чемпіонату «Шахтар» зустрінеться з командою, що нині посідає третю сходинку турнірної таблиці – полтавською «Ворсклою». Сьогодні гірники на базі «Святошин» провели відкрите тренування, до якого долучилися гравці, що напередодні грали за свої національні збірні. Зокрема, Ракицький, Марлос, Степаненко та Коваленко вже сконцентровані на справах клубних. Відсутні були на сесії лише Бернард та Фред, а головний тренер Пауло Фонсека навіть потренувався разом із підопічними. Будь матч тура,
в этом сезоне они хорошо начали. Много побед и хорошая линия атаки, у них много мячей забивают, хорошая линия обороны. Центральный матч будет в этом туре, я думаю, очень сложная игра будет. Поэтому, тем более, после сборной у нас всегда очень тяжелые игры. Надеюсь, Харков нас поддержит и будет победа. У мене це все з новин. Більше вже о 15:00 розповість мій колега Олекса Кіпка. Я бажатиму вам вдалого дня і лише приємних новин.